Тим часом російська армія продовжує знищувати міста та селища Донецької області, які нібито прийшла звільняти. Одним із таких населених пунктів, який перебуває під постійними обстрілами, є Часів Яр. Місто розташоване дуже близько від передової, тож росіяни обстрілюють його з усього арсеналу. І попри смертельні ризики і небезпеку, мешканці не бажають покидати свої домівки. Наш воєнкор Ігор Левенок побував у Часовому Ярі і познайомився там з єдиною лікаркою, що залишилася. Її історія далі. По сусідству зі смертю Часів Яр за 5 кілометрів від лінії фронту. Нічого, будемо живі, не помремо. Ми на всю рукою махнемо. Місто, де люди про смерть говорять спокійно. Как Бог управит, так и будет. И никуда я не поеду, чтобы со мной потом не тягались по крематориям. Місто, що пережило Голодомор, було найбільшим виробником вогнетривких виробів. Місто, яке тепер окупанти стирають з лиця землі. До Часового Яру ми тягнемося дорогою, вкритою ямами. Чим ближче до міста, атмосфери додає військова техніка – і потрощені автівки. Дорога на Часів Яр, по суті, її вже можна називати дорогою життя, адже це єдиний шлях, яким іще можна дістатися до міста. Але все одно ризики існують, працюють в повітрі ворожі дрони, і як результат на узбіччях ми бачимо підбиті машини. Раніше тут проживало до 14 тисяч людей. У 20-30-х роках минулого століття совєти гнали сюди розкуркулених українців на рабську працю, розробку родовищ вогнетривких глин. Куди мені їхати, Господи? Кому я там де нужен? Родня зове все время, а що? Ось це типова відповідь місцевих жителів. Нині цивільних тут лишилося трохи більше 800. Їм потрібна вода, харчі та найпростіші речі, які всі можуть купити в найближчому магазині, але не в Часовому Ярі. Ви бачите, це, ну скажімо так, автівка, яка щодня розвозить обіди для наших мешканців, гарячі обіди. Це термоса, ящики термоса. В них одноразова посуд і кожному окремий обід вже підготовлений для, як то кажуть, вживання. Невеличкий острівець порятунку, пункт незламності. По допомогу прийшли люди, більшості за 60. Котлетка, гречка. Похід до пункту незламності – це ще той квест, каже голова військової адміністрації. Напередодні росіяни атакували ударним дроном пенсіонерку, яка несла звідси додому воду. Ось таке буває, і, на жаль, останнім часом це дуже багато. Активність дронів в нашому місті зараз доволі висока. Ось емблема. Величезна. І бабах! А це відео днями зняли волонтери, яких також атакував ворожий дрон. Наші армійці кажуть, окупанти ані дронів, ані снарядів не шкодують. Рвуться до Часового Яру. Це передмістя Бахмута, розташоване на висоті. Противник намагається застосовувати відносно крупні маси бронетехніки, несе відповідно величезні втрати. І наразі, у зв'язку із, наскільки ми розуміємо, намагається працювати виключно піхотними групами. Ворожа артилерія нищить місто. У більшості людей житло зруйноване. Працює один магазин. Була аптека. Та її єдину працівницю рашисти вбили. Обстріл міста відбувався градом і прямо перед будинком був прильот. Її і її сина побила уламками від цього граду. Та попри все, люди не готові залишати Часів Яр. Годину-дві пункт незламності роздає інтернет, а це який-не-який зв'язок із родичами. Верочка, Верочка, я пока никуда не поеду. Каждый раз звонит Леня, ты спасибо звонишь, но я никуда не поеду. А от історія цієї людини змушує замислитися. Валентині Васильівні 85 років. І вона єдиний лікар для всіх, хто тут лишився. Тут виконують всі внутрівенні, капельниці, все роблять тут. Скажіть, скільки років ви лікар? З 62-го года. Валентина Васюта, лікар-терапевт вищої категорії, у напівзруйнованому будинку облаштувала невеличкий медпункт. Там живе і приймає пацієнтів. І травми, и простуда. Оказать первую помощь, а потом отправляем и делаем перевязки. Валентина Васильівна, в мене проблема є. Яка? Кашель не проходить. Як уже не будете виходити на вулицю, пить хороший чай. І ще вечором на ніч йод на грудну клітку. Дякую вам. Дякую. І вам дякую, щоб ви виздоровіли. Холодне та вологе приміщення пенсіонерці теж здоров'я не додає. А як ви думаєте, ви тут потрібні? Ну, вважаю, що да. Вот. Чому? Тому що давлення у людей зараз, особливо у кого його і не було дуже. Дякуємо за те, що ви допомагаєте людям тут. Я дякую, що ви стремитесь к миру. Ой. Прилетіло десь рядом. Але попри обстріли і небезпеку, Валентина Васильівна каже, клятву Гіппократа для неї ніхто не скасовував. З Часового Яру, з Донеччини. Ігор Левенок, Вадим Ревун, Ігор Щепет, Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.